На місце подій виїжджала слідчо-оперативна група. Як встановили правоохоронці, 17-річний водій придбав сьогодні мопед і вирішив його випробувати. Під час того, як він його випробовував і здійснював маневр обгону, не пересвідчився в безпечності цього маневру, він не помітив, що автомобіль, який він обганяв, тягнув на буксирі трактор. Коли він його обігнав, він врізався в троси, яким був прив'язаний автомобіль «Сітроен», а потім вдарився до цього автомобіля. Інформація про дану подію внесена до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень. Працівники поліції проводять перевірку по даному факту.